На радіо НВ. Леся Антипенко. Доброго ранку! Ви слухаєте радіо НВ. Далі будемо говорити про громадські ініціативи, які змінюють наше життя. В гостях у мене сьогодні Костянтин Андріюк, автор і ведучий проекту зупинилося. Я вас вітаю вітання, доброго ранку всім нашим радіослухачам. Я взагалі впевнена, що нікому не потрібно пояснювати, що це такий проект зупинилося. Але тим не менш, можливо, хтось ще не бачив ваш проект на YouTube. Давайте ми розповімо: це проект спочатку, який вели ви і Сергій Болотніков. Так? так ви займаєтесь тим, що проводите рейди серед водіїв, які порушують правила дорожнього руху, зупиняєте їх або Якщо вони стоять, їм пояснюєте. А, так? І а, якщо вони не розуміються, ліпите на ліпочки. Оці зупин... так. Лось. Так? так? На них написано лось, обережно на, дорогі, на дорозі Лось. Так. Чи не надоїло вам кататись на купоті за весь час проєкту? Буває таке, буває. Мені, знаєте, не набридло дивуватися просто людській ну, межі якоїсь людської. Не хочеться там знаєте, якогось ображати, але ну якогось хорошого слова не підходить. Е, людина, хороше слово не спадає на думку. Людина їде тротуаром. Так, ну для мене це взагалі ну, гірше. Я вже не знаю, що може бути гірше. Гірше, вочевидь, можливо, тільки зустрічна смуга і проїзд на червоне світло, свідомий проїзд. Я не знаю, що вже може бути гірше. Ти зупиняєш людину на тротуарі, кажеш їй, що ти їдеш тротуаром, ти можеш піддати ризику життя, здоров'я там пішоходів, там, дітей, велосипедистів і так далі. І людина замість цього, вона починає, замість того, щоб вибачитися, там згоріти від сорому і розвернутися і поїхати назад, і сказати: все, я вибачаюсь, більше цього не буде. Вона починає далі їхати на тебе, знаходяться такі. І оце от вражає дуже дуже сильно. Чому? Бо зрозуміло, що ці люди розуміють, що закони не працюють, за ними не стежать. Система вибудована так: там в поліції немає часу, немає сил, немає ресурсів. І вони відчувають повну безкарність, а безкарність породжує е, вседозволеність. Оце вражає ну дуже сильно, тому що це якраз оці моменти, коли людина їде там та везе на труна капоті, і їде тротуаром і продовжує їхати на тебе. Це показує наскільки далеко ми відстали від цивілізованої Європи. Наскільки в жахливому стані, от ми зараз перебуваємо. Ми ще будемо говорити про реакцію, скажімо, водіїв на ваші до них звернення. Давайте спочатку ще розберемось. Ви спочатку вели програму з Сергієм Болотніковим. Він зник кудись, куди. Так, Сергій, він так повноцінно займався двома проектами. Цим зупинилося, і ми з ним починали почали проект, футбольний проект, який досі існує. Сергій веде та то таке. І Сергій, він ну така людина людина Він любить все контролювати, і це добре. От і він на себе взяв всі функції і в одному проєкті і в другому проєкті Тобто, він і в і в футбольному проєкті там теми підбирати, розробляти все, тексти писати, відео монтувати після програми. І в лосі він так само на себе взяв ці функції. Ну тобто, він сам так якось захотів це взяти, я не заперечував, і зрозуміло, що це його дуже сильно виснажило Ну тобто, я, я гарантію даю вам будь-яку людину зараз постав на його місце і дав дай. Цей об'єм роботи це буде ну нереально важко. Я його розумію. Там немає ніяких підводних течій, підводних каменів, що хтось там його залякав. Ні, абсолютно цього всього нічого не було. Ну він просто на якомусь етапі просто сказав, що він дуже сильно втомився. Він збирався піти от влітку, десь от зараз, але в нього так щось там перегралося, і він пішов трішки раніше, трішки несподівано. Запросили іншу людину Мирослава Ганущака. Журналіст в нього є основна просто його робота. Але він сказав: Я за це вболіваю, я за це переживаю. Ми певний час попрацювали потім просто з'ясувалося, що його основна робота, основний його графік ну він доволі такий напружений і він не міг. Ну, тобто, в нього, наприклад, буває там є вільний день в тижні, один вільний день. Він не може в інші дні знімати. Ну, а ми собі поставили за мету виходити кожен тиждень. Ну і на даний момент. Поки я, але звичайно будемо, будемо думати про те, щоб долучилася якась певна людина, бо хочеться просто взяти не будь-кого, та хочеться людину, яка перше і це дуже важливо за це вболіває, цікавиться правилами дорожнього руху, може відстояти фахову свою позицію. Тобто нам не потрібні мордобої. Так, ми їх ми їх не провокуємо. Судячи Вони... з останнього випуску. Я не знаю. Прям так. Це був як на мене жорсткий такий випуск. Це було Давно, так. Це було близько. Було. Це було близько і присутність просто до ну хороших небайдужих людей. Вона допомогла. Оці хлопці, От все. які вступали за вас, це просто були з вулиці, хлопці. Це люди, Чи які активісти? вам допомагають. Це активісти. Я просто ну. Поспілкувався із ними і запропонував: кажу, хлопці, якщо вам не складно, якщо ваша позиція збігається з нашою позицією, чи могли б ви просто стояти з боку? І це просто вже буде навіть масовість. Тобто, там на відео, там ми ж бачимо, там і ми розуміємо, Ну людина, якою б вона, вже якоюсь, там, знаєте, неадекватною не була, коли вона бачить перед собою трьох людей. То зрозуміло, реакція одна. А коли вона бачить одну людину навіть з камерою, так то зрозуміло зовсім інше. Одні одну людину легше. Ну це ж все просто, так як прутик. Так. давайте прутик трохи переламати. пояснимо а, слухачам, які можливо ще не бачили а, останній проект. Так. Останній випуск. Так, так, це одне з наших улюблених місць Оушен Плаза. І, і там найцікавіше те, що знаєте, я зараз вичитав просто купу коментарів, почали писати люди, ну, неймовірно смішні речі, що нібито мені платять власники ТЦ і власники паркінгів, щоб я заганяв людей на паркінги. Це не О, так? Оце мене смішить. Ні, це не так, тому що. Коли проводимо рейди, перше, що кажуть люди, коли їм кажеш, ти не там запаркувався, ти парку... запаркувався свавільним порушенням правил. То перше, що відповідають люди, де мені паркуватися? Побудуйте парковок, дайте мені запаркуватися. І тому ми завжди стараємося вибирати такі місця, де є паркінг, щоб показати людині: слухай, ти ж порушуєш дуже сильно. То а де мені запаркуватися? от отже, 50 метрів паркінг. І ми їм показуємо, добре. Людина не хоче, ти не хочеш заплатити двадцять гривень за три години. Двадцять гривень за три години. Що зараз коштує двадцять гривень? Ну давайте. Ну там ще треба ще пройти. Найцікавіше те, що з цього паркінгу зразу двері і заходимо в торгівельний центр. Ну, тобто в ескалаторі зразу. Тобто, шлях з підземного паркінгу коротший ніж шлях забороненого місця паркування через площу. Там, ну ще така солідна площа перед входом в торговий центр. Ну тобто, це те саме. І тому, тому ми шукаємо місця ну де можна пар, щоб людям показати альтернативу, щоб наш проект він людям підказував. Не лише їм казав слухати. в принципі. Загалом ми можемо кожному сказати народ, ваше авто це ваша проблема. Проблема паркування це проблема всіх міст, мегаполісів, всіх столиць. Давайте візьмемо Мадрид, Париж, Барселону. Там відень ще інші місця. Люди кружляють, шукають платний паркінг, муніципальний платний паркінг. Паркінги в ТЦ, в торгівельних центрах шукають платний паркінг для того, щоб платно запаркуватися легально. А в нас в Україні люди запаркуються в смузі транспорту на пішохідному переході. І Вони вважають, що їм винна держава, і більше того, українці самі шукають, якщо вони перебувають за кордоном. Вони е, ніколи не порушують, не порушують там правила дорожнього руху, тому що можуть отримати бояться тих же штрафів, які величезні, і вони поважають правила іншої країни. Друзі, це на насправді неймовірна історія, яку розповів один з наших е, читачів у Фейсбуці. В нас же є сторінка, «Зупинилося», Вона так і українським словом називається. Зупинилося в Фейсбуці. Він написав нам в приватні. Повідомлення неймовірну історію. А по-моєму, навіть в коментарях. Значить, українці приїхали в Польщу, стали в забороненому в забороненому місті. Я не знаю, можливо, на місці для людей з інвалідністю, і пішли. Приїхала поліція, наклала на них на колесо блокіратор. Українці думають, та ми ж найрозумніші, вони розкрутили, розрізали блок, mm -hmm. розкрутили колесо, розрізали, поставили назад, це викинули, і поїхали. І що ви думаєте, їм це минулося? Поліція по камерах стеження відстежила цей автомобіль, знайшла його і тепер їм, і їм і впаяла їм космічний штраф, за псування майна, за паркування на місцях для інвалідністю і так далі. Уявляєте, як там працюють закони? Але в нас розумієте, ми ж хочемо жити всі як в Європі. Ну зупини людину і скажи йому: ти хочеш гідну зарплату? Ти хочеш відпочивати за кордоном десь там на морі раз в рік. Ти хочеш щоб в тебе була гідна пенсія? Так о, так скільки відсотків? Я не знаю, 95% відсотків чи скільки людей вам скажуть, я хочу отак от е, жити. Але всі ж хочуть жити як в Європі. Але дайте, ми будемо порушувати як в Україні. З тим, що у вас болиться за цю справу, ми зрозуміли 100%, Як ви обираєте місця? Вже частково сказав: місця обираємо де масові порушення, і обираємо, де порушення реально свавільні. Ну тобто, ми не будемо шукати те місце, от наприклад, дорога, дві частини дороги, і по обох боках запарковані автомобілі. Ну а на одному боці знак висить. от висить знак, зупинка стоянка заборонена ми не будемо клеїти зупинка стоянка на заборону, тому що ми розуміємо так: в Києві проблема з паркуванням. Більше того, я спілкувався з однією людиною, яка відповідальна за дорожній рух і так далі. З одним чиновників приватно спілкувалися, і людина правильно сказала одну річ. Вона правильно сказала всі ці знаки, саме оця велетенська купа знаків, зупинка, стоянка, заборонена. Купа з них, вони висять ще з радянських часів, от їх наліплено як завгодно, де завгодно, аби вліпити знак. Тобто не паркінг побудувати, не, не, не побудувати муніципальні та, парковки, розмітити. А давайте вліпимо знак. І він правильно сказав головну річ: 40% оцих знаків, зупинка стоянка заборонена, по Києву, їх потрібно зняти. І це правильно, потрібно провести чіткий аудит, потрібно зробити е, чіткі межі і зробити розмітку. Познімати ці непотрібні знаки, які не потрібно там, все одно під ними люди будуть паркуватися, познімати їх, дати більше можливості запаркуватися, встановити чіткі правила гри і тоді вже карати, і тоді вже казати: хлопці, ми збільшили кількість муніципальних паркувальних місць там в Києві, там та на 60% народ. Ну вибачте. Хто вже е, не може, хто не встиг, той запізнився або кидай машину і їдь маршрутним транспортом. Далі запусти, далі е, маршрути вимагати, щоб не паркувалися на смугах маршрутного транспорту, і тоді маршрутний транспорт буде ходити похвилину. Ну все дуже просто, все чіпляється одне за одне. Містя в нас, місця в нас дуже свавільні. Та я швиденько фіналізую. Це смуги маршрутного транспорту, тому що маршрутний транспорт він ходить по хвилину. Він автобус везе 100 людей. А ти в своєму авто ну, в, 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 везеш свою дорогоцінну сідницю, ти там один. І ти кинув це авто і перекрив ста людям рух. Смуги маршрутного транспорту, тротуари, місця для людей з інвалідністю. Ну тому що я вважаю, це дно паркуватися здорові людини на місцях з інвалідністю. Ну, ось такі от місця. Тобі, пішкідні переходи. Такі так. місця. А, і, і щодо до речі, от знаків, які неправильні. Нам написав Олег. Він каже: підкажіть, будь ласка, якщо я бачу якусь дурню з дорожніми знаками, і роблю фото, куди це можна відіслати, чи можна перезвонити, щоб виправили це з повагою легкий. Е, ну, це ну зрозуміло, що це потрібно писати в такі там структури, як там 1551, е, центр організації дорожнього руху, тобто, можна, можна взагалі е, зробити найпростіше, можна просто написати там на мера кличка. а... Коли воно прийде до нього, то далі ну його служба вони будуть розписувати на кого це. Ну тобто, вони дивляться, ага, тема така, розписують на цього, цей, розписує на цього, і потім воно йде до виконавця і приходить відповідь. Ну тому що в нас вже зараз є закон про. Публічну інформацію, Варіанти є різні. Там п'ятнадцять центр організації дорожнього руху, і можна напряму просто взяти отак, от на мера кличка, і вам, але це відповідь вам може прийти там через кілька тижнів. Ну тому що спершу піде до однієї структури, uh -huh. потім до іншої, але відповідь прийде. І тоді ви будете бачити, яка структура чітко за це відповідає. Ну або просто погуглити, і точно головне, що класно, що такі люди пишуть, і такі люди хочуть боротися. Я таких людей дуже підтримую. Ну, у вас також. В проєкті, коли ми бачимо випуски, там теж є е, перехожі звичайні, які також стають на ваш бік. Вони підходять, теж аргументують свою позицію, висловлюють, так, Вам ви... дякують, і з водіями, теж розмовляють. Так, ви знаєте, це неймовірно просто вражає. Я останнім це все це, це стається. От, знаєте, буквально там останні два місяці. Ну бо зрозуміло, там проект набирає популярності. Популярності зараз уже 85 тисяч підписників. Так і вони ростуть. Ось останній випуск гарячий випуск. Так ми його не обговорили. Це ми зараз це Наступній частині так, в нас так так гарячі випуски. Люди реагують на це неймовірно просто приємно бачити, який запит суспільства на зміни, який запит в людей. Вони вони хочуть бачити ці зміни, вони підтримують ці зміни. Я розумію людей. Так не кожен може говорити. Аргументувати швидко, чітко формувати, формулювати свої думки. Ну не, не, не кожному це дається. Не кожен може там е, якусь здорову таку агресію підключати і так далі. Не кожен може організувати, але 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 є люди, які хочуть це бачити, і вони, коли бачать це, вони ну от, готові це підтримувати. У мене взагалі історія була кілька місяців тому в парку в Гуляли сім'єю в парку. Тут сидять два братоголови хлопця, е, таких в чорному такому <сі> одязі. Один так щось. Я бачу по обличчю, він помітив мене. Він такий махнув рукою, підійшов, привітався і почав розповідати. Каже: я, сам водій, раніше порушував. ну так бувало, там десь подвійну смугу перетнути, ще щось. Новини. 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 Історію до розповім. Дивіться, дуже класно. Люди не переключаться, не перемкнуться, бо захочуть дослухати історію. Ну, анонсуйте новини тоді. Новини, друзі. Радіо. Ми повертаємось до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Костянтин Андріюк, автор ведучої проекту зупинилося. В нас є кілька повідомлень, кілька питань так. від слухачів. До них ми повернемося трохи пізніше. Давайте зараз закінчимо історію так, про парк. Так, про дуже коротко. Хлопців, да. так. Дуже, дуже коротка історія. Я гуляю в парку. Хлопці підходить братоголовий хлопець міцної статури і починає розмовляти і каже. Я раніше, я сам водій, раніше так їздив, дозволяв собі там дрібно порушити, там десь подвійну смугу перетнути, ще щось, там може там проскочити. І далі каже, я почав дивитися ваші випуски. Я припинив робити ці порушення. Тобто працює так? З, ви на, розумієте? На це, тільки, це тільки та людина, яка мене випадково зустріла в парку. А скільки ще людей пишуть, а скільки людей, повірте, не пишуть, а вони так ну побачили і вони в гарному розумінні перечистилися мізки. Ну, це, це реально працює. Тобто, хай це навіть працює там, спрацює від загальної маси там 5%. Ну але це наші 5%, це 5% тих людей, які хо змінилися самі. Так, і давайте ще розкажемо. Ми так і не розказали про останній випуск. Про ці гарячі випуск. Про хлопця, який кидався на вас з кулаками. Так ну дивіться, якщо подивитися, от в повній послідовності ми немає такого, щоб ми свідомо когось провокували. Завжди до всіх одна і та ж тактика, один і той же підхід. Я просто підходжу до людини і кажу: ви дуже сильно порушуєте правила дорожнього руху, тому що це смуга транспорту. За це штраф 510 гривень. Ви заважаєте маршрутному транспорту. А, а деякі люди просто не знають. Вони не бачать, що це смуга транспорту. Далі я їм кажу, ну, дивіться, там є паркінг. Якщо вам потрібно когось забрати чи почекати, там 15 хвилин безкоштовно. Якщо вам постояти там 3 перші години, 20 гривень. 20 гривень, я повторюю, да ну це смішна сума. І так з кожним, ну як правило, всі люди розуміють, ну 90 там я не знаю 8%, відсотків. І тут підходимо до людини на мікроавтобусі, чоловік бородатий, і все. І людина просто стоїть і дивиться, і все і йде в відмову. Я не буду. Я не буду, починає там ображати, починає лаятися. Ну а в нас позиція така послідовна. Якщо ні, ми тобі наліпимо попередження на скло. Тому що я знаєте, я вже зараз взагалі повинен відповідати за кожне своє слово. Тому що люди, ви ж там псуєте майно і так далі. Ніхто ваше майно не псує. Коли ви здерете цю наліпку, ваше скло залишиться в точно в такому стані, в якому воно і було. Ми кладемо їм на скло попередження, а воно прилипає. Розумієте, поклали йому випадково. так випадково поклали попередження і тут людина кидатися, обзиватися, відріжу вуха, ну погрози там фізичної е, розправи і так далі. та Ну був змушений піти в райвідділок поліції. В нас є відеодокази, написав заяву, номерний знак, все вказав і ну попросив просто щоб прийняли це до уваги. Але найцікавіше те, що від поліції це було кілька тижнів тому. Зафіксована заява, вона в мене є. Перефотографував собі, зберіг і жодного дзвінка від поліції, жодного повідомлення, що як чи якісь роботи ведуться нічого. У мене просто таке відчуття, що його ніхто не буде шукати, але ну у нас дуже сильний інтернет і дуже сильна youtube спільнота Побачимо і там. Шукайте вже були такі якісь приклади, коли розшукували саме люди. Так, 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 саме так і люди, і небайдужі громадяни. Ну історія ж в нас вже ж була історія з молодими азербайджанцями. Це це ну дійсно дивовижно. Знаєте, хлопці, студенти медичного університету, які приїхали сюди вчитися. Ну тобто, вони там почилися рік чи два, і люди, ну от гості в країні, вони почали до нас настільки агресивно діяти проти нас. І наступного ж дня, коли це відео побачили азербайджанські представники азербайджанської спільноти, а вони реально молодці, тому що вони дбають про імідж своєї країни. Один з них цих хлопців відшукав впродовж двох-трьох годин. Він їх відшукав, поставив всіх головних хуліганів. Там їх було п'ятеро, троє було головних. Він їх поставив в ряд, взяв телефон і він записав їхні вибачення, де вони сказали, що вони вивчаються перед українським народом. І все, і конфлікт одразу подолали. І крім того, так та людина, яка катала на капоті Мирослава Ганущака. Потім її викликали до поліції. Угу. Так вона так само вибачалася, але дуже хитро вибачалася. Не за капот, а за зелену зону і так далі. Але але це, це, це працює. Тобто, ми, ми показуємо хтось, хто будь-хто, хто може нам сказати, ой, ви там з вітряними млинами, ви там хайп і так далі. Народ, ми готові вам показати. Ми готові показати вам місця, де з'являлися паркувальні стовпчики. Після наших рейдів місця, де є, де є вже з'явилася огорожа на зеленій зоні. Після наших рейдів Ви кудись звертались чи це просто після випуску? І а... зверталися, угу. і розголос. Ви знаєте, я ну я, на жаль, от на жаль, розумію, що в нашій країні працює тільки розголос. Мега розголос. От одне з місць це торгівельний центр Breeze, там заїжджали всередину на ну, ну, таку всередню, всередину на парковку, не в не, не в підземну, а на території уже самого е, центра. І там була частина зеленої зони. І от люди їм нема де паркуватися. Вони а е, на зелену зону місити зелену зону. І ми зробили цей випуск. Ми подзвонили також до представниці, е, ну там прес-служби цього торгівельного центру. Вийшли на неї, поговорили з нею. Е, там зафіксували нашу розмову, е, видали це в випуску і так далі. І через 2-3 тижні. В тому місці, де зелена зона, поставили огорожу. Ну це круто, і тепер там ніхто не паркується. Ну і зелена зона, і трава чиста. Ну і принаймні це виглядає культурно, коли автомобілі не паркуються на зеленій зоні. Так, в нас давайте перейдемо mm -hmm. до питань слухачів. Андрій пише а, чи вибачаються порушники через декілька днів про це, ми тільки що роз, розповіли, mm -hmm. А чи погрожують от з погрозами а, на камеру у випусках дуже часто ми чуємо погрози на вас, чи є це якесь має продовження на увазі? Там ну цікаво, просто там вони обіцяють дуже іноді так конкретно щодо цього, чи просто це емоції? Ну я піду. Так що це емоції тут, знаєте, як на мене, та може навіть знаєте якісь там секрети відкриваю психології, але це реально чиста психологія. Ну ми ж я думаю, маємо розуміти: от, наприклад, людина, в якої працюють мізки, так яка розуміє, як заробляти гроші, як працюють закони в Україні, там як працюють податки і так далі. Вона там заробила собі там на якийсь хороший пристойний дорогий середній автомобіль, так. Вона запаркувалася з порушенням окей, ну там не побачила ще щось. До неї підходить людина, все це фіксують на камеру. Вона дивиться, повертає голову. Так, все це фіксують на камеру. І ця людина, якщо вона тверезо мисляча, вона розуміє, що найкраще, що вона може зробити і гідно зберегти своє обличчя, це просто сказати: вибачте, розвернутися і поїхати. І так і таких людей є дуже багато в випусках, які вибачаються, їдуть. І знаєте, що найцікавіше, їх ніхто в коментарях не обговорює. Ніхто. Тому що коли з'являється якийсь антигерой головний, вся увага сконцентрується на нього, а на цю людину ніхто не задав, а ну вибачився, ну так, ну з кожним може статися вибачився. Ті люди, які погрожують ті, які кричать, та, знаєте, ну найчастіше той, хто найбільше говорить, як правило, ну, здебільшого, найменше робить. Пишуть різноманітне пишуть в коментарях. Пишуть там і так далі, і коли вас там і тобі, коли тебе наб'ють, і ще щось, і те де. Ну вже так знаєте, абстраговуюся і сприймаю це спокійно. Коментарі змушений читати. Читаю для того, щоб відстежувати якісь речі, інформацію і так далі. Реагувати на це все можливо є і є і бувають такі коментарі, які доводиться видаляти. От і це правильно. Для того наприклад, там наприклад не розпалювати якусь зайву борожнечу, може там якісь і персональні дані теж це не ну не зовсім потрібно, щоб інша людина не постраждала. І ну тому ну воно воно поки воно поки працює так, так тому що людина, яка розуміє і має якісь там можливості зв'язки, і так далі, вона краще припрокається. Але бувають дійсно цікаві персонажі, як от вперед, передостанньому випуску, два випуску тому. Під'їжджає людина на автомобілі, ну реально ціною приблизно 100 тисяч доларів. Паркінг 20 гривень. Людина виходить, а там, там взагалі те, що лишилося за кадром. Тобто він під'їхав, а по всіх боках автомобілі вже заліплені наліпками. А я його здалеку так побачив, бачу, що він вже виходить. Я думаю, зараз я його попереджу. Він виходить з сім'єю, повертає голову в один бік, дивиться все заліплено. Повертає голову в другий в інший бік, дивиться все заліплено. І тут до нього доходить, розуміє. Що можливо краще треба з цього місця тікати, тому що прилетить і мені наліпка в лобовуху. І він починає вже йти назад до автомобіля. Тут підходжу я і людина замість того, ну щоб там вибачитися ще щось, щоб просто сказати: Ну, я все розумію, він. Починає розповідати, що від мене смердить алкоголем, що я п'яний чіпляюся. Його дружина дістає свій айфон дорогий. Починає це все знімати, примовляти. Зорієнтувалися вони так дуже так, швидко. Та. І потім з'ясувалося, що це генерал СБУ. Не, не чинний зараз генерал СБУ, так а по-моєму, ну тимчасово там у відставці, який був керівником СБУ Франківської області, який ще працював там в головному управлінні, в якого маєток про якого робили розслідування в 2016 році. журналісти розслідувачі в якого маєток в кончі заспів, якого рейндж ровер тоді зафіксували. А зараз у нього новий автомобіль вже не Rover, а Cruiser. І ця людина все це робить. І, і тут минає два дні. Його ідентифіковують в Ютубі. Людина пише хто це дає лінк на це розслідування, і це ну буквально за лічені дні це розлетілося по всіх новинних сайтах. Тобто, по ідеї, людина, яка має за собою такий хвіст минулого, вона, по ідеї, приїхавши, побачивши оці наліпки, вона може просто тихенько собі сісти за руль, розвернутись і поїхати, наприклад, на паркінг. Замість цього вона ще робить розголос для того, щоб отримати якийсь хайп. Я не знаю, може та може йому захотілося стати відомим. Не знаю, ну історія дійсно. Ну, в інтернеті. Може це в так. крові просто. Можливо, так, можливо. Тому, ну, от стосовно так погрози, знаєте, в нас же дуже багато людей. Вони чому цей проєкт так є, можна сказати, ну є популярним? так. Бо дуже багато людей вони дивляться на все це. Так, вони, наприклад, може, й самі би цього не робили, але їм цікаво дивитися, як це зі сторони. Їм хочеться якось бути учасником. І там вже ж купа коментарів. Та я би йому врізав, та я би йому дав, та я його зустріну, та я з його там порву. І точно так само, як ті ж, хто пишуть щось там погрожують нам. Та я тебе зустріну, та я...» як і ті, що я його когось там порушника зустріну, порву, нічого не роблять. Так і ті, що пишуть нам, так само нічого не роблять. Ну а ми продовжуємо робити своє. Максим питає про взаємодію з поліцією. У деяких випусках ви кажете про те, що ми викликали поліцію. Зараз, поки знімаємо, я так розумію, що зйомки у вас відбуваються кілька годин, Звичайно. тобто, це не одна година, і іноді поліція так і не приїжджає. Наприклад, так для мене, для мене самого це не ну незрозуміло не взагалі. Просто от, от от дійсно, це місце Оушен Плаза. Мені просто вже по секрету сказали знайомі копи. Неформально, вони сказали, це, це таке місце, куди поліція не приїздить. І це, ну, питання до патрульної поліції. Ну, Тому що вони е, я, я, я спробую пояснити, я так розумію, що вони розуміють, там стоїть, от я нарахував в цій смузі, 50 автомобілів. Вони будуть під'їжджати, виписувати штраф одному. Інший буде при них демонстративно паркуватися. Люди будуть бачити це, а вони не можуть. У нас, у нас закони так працюють. Коли вони оформляють одного, вони не можуть кинути одного оформляти, вони мають його закінчити оформити. Потім перейти до наступного, той запаркувався і втік зі свого автомобіля. Поліція до цього автомобіля а без водія штрафувати не можна. І поліцейські вони розуміють, що коли вони приїдуть і почнуть оформляти, ну вони мимоволі будуть виглядати смішно, тому що в нас недолугі такі закони, і їх всі навколо там десь почнуть скувати, висміювати, знімати на телефони. Ну зрозуміло, що будь-яким тверезомислючим розумним людям цього не, не хочеться робити. І, вочевидь, ну і там може і керівництво там махнуло на царкою. Тобто є в Києві такі місця, куди поліцейські на жаль не приїздять. Я не знаю, чому а, нам. Іноді щастить, іноді не щастить. Так, ми приїжджаємо, як тільки бачимо свавільне вільне порушення, одразу викликаємо поліцію. Тобто вона буває, приїздить там, через годину, буває через півгодини і так далі. Я ж кажу, коли щастить і поліція приїздить, і в них ще є вільний час, ми просимо, слухайте, дивіться, такий, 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 такий проєкт. Ви ж знаєте, купа поліцейських знають цей проєкт. Патрульна поліція вони там дивляться, Мене, мене буквально в неділю. В центрі міста на хрещатику зустрів поліцейській формі патруль. І просто тисне руку, каже: Я вам дуже дякую. Неймовірно дякую що робітка далі каже: ми ваші випуски дивимося всім відділком. <сум> Розумієте? Тобто, ну от я не знаю, як це знаєте пояснити. Ну, то рядові патрульні поліцейські вони нас підтримують. Ми навіть виходили, я навіть виходив на керівництво, на керівництво патрульної поліції. Я пропонував, кажу, народ. Всім буде добре від нашої співпраці, яке все, що вам потрібно, дати нам на годину, на дві патруль аж раз на тиждень для того, щоб ми робили профілактичні рейди, для того, щоб ви виписували ці протоколи, і порушники діставали свої заслужені протоколи, і народ в коментарях просто аплодує цьому. Вони радіють, але чомусь керівництво патрульної поліції наразі не зацікавлене співпраці з нами. Тому ми працюємо за таким принципом. Приїхала поліція добре, як громадяни України. Викликали mm -hmm. поліцію. Приїхала добре. Не приїхала. Ми змушені про це інформувати. А ми зараз змушені mm -hmm. піти на новин. Після цього повернемось до ефіру. На піврано. На радіо НВ. Повертаємось ми до студії. Нагадаю, що в гостях у мене сьогодні Костянтин Андріюк, автор і ведучий проекту, зупинилося. Є в нас повідомлення від Романа. Він а, каже, що підтримує вас, але просто, просто каже: одне зауваження. Не показуйте з матюками. Відео і а, тут щас зараз ви прокоментуєте. І а, пише, що на парковці в Ужгороді на місці для інвалідів є напис: забрав моє місце, то забери й мої хвороби. Ефект 100%. Е, так, ви знаєте, я давно бачив ці написи. Давайте з Ужгорода з кінця почнемо. Але я зустрів от буквально недавно, останніми там місяцями, теж такі тези, і, зокрема, від людей, які опікуються цим питанням, проблем людей з інвалідністю, що ну, це трішки воно показує людей з інвалідністю ну, в негативному світлі. Тобто, воно показує, ну якось цей меседж каже. Що, ага, ти забрав моє місце, забри мої хвороби. Ну, тобто, це якось акцентується на тому, що люди з інвалідністю, це такі там недосконалі, погані люди. Ну, тобто, якось на цьому робиться акцент. І я тут теж згоден, ну потрібно все-таки враховувати і, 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 і це, і те, які в нас умови до людей з інвалідністю, угу. та? і те, які в нас в лапках безбар'єрні середовища і так далі. Ви знаєте, стосовно того, що запікувати дійсно потрібно. Я думаю, будемо це робити з нашим оператором, який же і і монтує також, але там не буде слів в деяких а, випадках. Так, так в деяких так просто там ви... буде суцільне пікання. Так, так. Ви знаєте, але ви знаєте, вочевидь це потрібно. Чому? Бо нас дивляться підлітки. Дуже багато я я зустрічав підлітків, які і впізнають мене, і на рейдах. Тобто, це там діти по, по, по 12 років, по 12-13 років. Ну, звичайно, це не зовсім буде правильно та формувати в дітей таке, ну, таке ставлення і, і такий світогляд. Ну навіть якщо дитина буде розуміти, що це погано, ну вона ж буде чути ці погані слова. Тому дуже дякую, і слушне зауваження, врахую. Нам написав, що Олександр з Полтави, і це дуже розповсюджена думка серед у суспільстві. До речі, що робити зі здоровими людьми, які поналіплювали інвалідні знаки на своє авто і масово ставлять своїх коней на місцях для інвалідів. Це чесно, я вже навіть не знаю, що має бути всередині в голові людини, яка сама здорова, а ліпить на ліпку інвалід. Чи кладе собі там під підлобове скло? Це вже взагалі капець. Має бути, я поясню. Реально має бути закон. У нас дійсно дуже криві закони не працюють. я, взагалі, от підозрюю, знаєте, от зробили цей штраф за паркування на місцях з інвалідністю, знаєте, от просто щоб показати Європі. О, дивіться, ось штраф, ось він на папері штраф. А як воно працює, як воно виконується? Та ні, не, не треба це є, ми, ми, Ми не знаємо. Ми не будемо тобі, Європа, ну, європейським там донором, чи перед ким ми там звітуємося, в нас же ж є ж зобов'язання. Розумієте, в Європі все дуже просто. В Європі людина, в якої є інвалідність, в неї, окрім знака, в неї є спеціальна карта. Це ламінована карта, медична, так, яка видається там, вочевидь, Міністерством охорони здоров'я, на якій вказано там його ім'я, прізвище, є голографічний знак, вказана там група, яка інвалідність, яка дає йому право паркуватися. І він цей знак такий А3 маленький, він кладе його під лобове скло. Все людина, водій привіз пасажира з інвалідністю. Цей пасажир має з собою цей знак. Він поклав його під лобове скло, і вони мають право паркуватися на місці з інвалідністю. А в Україні на жаль цього немає. І тому кожен ну, хто вже ну я не знаю, ну дійде до такого морального дна. Він візьме собі замаркує автомобіль, і поліцейський дійсно, який підійде і подивиться. Ну, автомобіль замаркований. А в нас дійсно є такі випадки. От нам тут пишуть навіть за скільки можна купити дві тисячі доларів, кажуть, кошти, що саме? а ко інвалідно, саме інвалідності? інвалідності? Та я впевнений, що це можна купити, якщо в нас права купуються. Ну я ж був наприклад на ефірі одного з телеканалів, і був Антон Геращенко. І Антон Геращенко казав, що значить все викорінили корупцію там в школах і в мревах. Так і на що на, на це впродовж ефіру в Фейсбук ведучому. Написали люди і написали конкретні випадки, і конкретні люди сказали, що ми знаємо, що можна купити, що купуються права. Ну тобто, якщо в нас права купуються, то що в нас і посвідчення інвалідності не купуються. Ну звичайно, що так. Ну це, це ж знаєте, це ж не лише от зараз. Ми говоримо, не лише про правила дорожнього руху. Ви бачите, до чого ми вже пішли. Ми вже пішли до того, що можна купити посвідчення з інвалідності. Ми вже пішли до того, як працюють наші закони. Бачите, в нас вже взагалі програма якась соціальна та вийшла. А здавалося ми почали говорити. Ротити про ПДР правила дорожнього руху. А бачите, наскільки все зав'язано, наскільки все глибоко. Ну а це все показує ну, рівень нашої країни та економічний і так далі. і Рівень корупції цієї. Як би там знаєте, воно так оптично не лунало, ну але вона є так. І тому і тому ця корупція там в мозі, ця корупція в, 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 в невиконанні там не законів наших, вона впливає на дорожню ситуацію в країні. Проект зупинилося, окуповуються вже. Так, вже окуповлюється. Ну, це не сказати, що це там якісь золоті гори. Ну я не сказати, що я там на цьому шикую чи якось там. Я кажу. І завжди, і я навіть готовий це пояснювати деяким там гейтерам і тим людям, які там пишуть різноманітну дурню. Бо дуже багато людей, ну ясно, що це заздрісники, ясно, що це агресивні люди, яким ну хочеться поділитися своєю агресією в коментарях. Вони пишуть ну, неймовірну дурню. Вони пишуть, чи ми просимо чи вимагаємо якимось чином там гроші. Я хочу всім сказати одну просту річ. Запам'ятайте і передивіться всі випуски. Ми ніколи не просимо і не вимагаємо гроші. Чому ми дали номер карти? Тому що, коли почався цей проект, ми нічого не давали. Перший, другий, третій випуск. Після третього випуску народ сам масово почав писати в коментарі і казати: народ. Скиньте номер карти, ми хочемо вас підтримати. Скиньте номер карти. Ну, стільки людей просило, ми подумали, добре, нема проблем. І ми завжди кажемо: народ, це справа добровільна. Хочеш підтримати проект, підтримуй проєкт без проблем. Я насправді настільки, знаєте, вражений от те, що я казав на початку: запит суспільства. Я реально вражений, те, що люди допомагають, там фінансово допомагають. Ну, ну це, по-перше, зрозуміло, це там на наліпки. По-друге, зрозуміло, це там на час, та час оплатити там оператора, монтаж і так далі. Так? Ну, це, ну, це показує те, що в нас є велетенський запит суспільства. На правила і на порядок в країні. Люди, от я з чого я і починав. Що є людина, яка ну, вона не може там, в неї немає можливо якоїсь там енергії такої це робити, але їй хочеться бачити цей порядок на дорогах. Вона каже, вона каже сама собі: я от так от не, не піду і не буду там з ними рубатися там в психологічному плані. Але я готовий підтримати це фінансово, щоб, щоб порядок був, щоб я їздив по цій дорозі, і по цій дорозі там були вільні місця, і я міг проїхати. Це нормально, це класно. Вас в останньому мені здається, в останніх двох випусках з'явилися вже кращі наліпочки. Так це ви змінили якісь поліграфію чи ні, що ні, ви Ні, ні, ви знаєте, поліграфію не змінили. За поліграфію теж дуже круто, тому що от ця поліграфія на самому початку, практично на самому початку нашого проєкту. Вони ну вийшли нас і сказали, ми готові от вам допомогти там на пробу щось е, друкувати і далі. Вони фактично вже як наші партнери. Це ну на, настройки. Тобто, це допомагають дуже не лише грошима, допомагають. Так, допомагають і їй... mm -hmm. так, так, так. Ні, ну зрозуміло, якусь частину ми купуємо, так якусь частину там десь на пробу. Вони нам. І ми знаєте, мене настільки це знає. Ну, боліло, тому що ми перепробували велетенську купу наліпок. І такі, і такі, і такі, і такі. Коли було холодно, так ну ясно, їй потрібен якийсь ще час, щоб вона прихопилася. На холоді вона не так прихоплюється. Ну і ці я лосі назвемо сонечки, їх так. Та вони раз здирали ці, ці наліпки. І але тут, але тут ми дійсно знайшли матеріал, тобто шляхом експериментів. Ми, бо є різні матеріали. Є матеріали, які навіть і на теплі легко здираються, але знайшли матеріал, і він найкращий. І я ну. Сам до свого такого задоволення морального я ну, наліпив і бачу, що воно вже Ну зараз і такі масові коментарі людей. Нарешті я цього дочекався, нарешті це є, нарешті ми знаємо, за що ми вас підтримуємо і так далі. Бо люди Люди хочуть бачити теж. Е, ну, вони, от знаєте, беремо людину середньостатистичну, так я її розумію прекрасно, тому що я сам такий: людина їде в своїй смузі, вона не їде там принципово в смузі транспорту, людина не паркується в смузі транспорту, людина шукає собі місце не для їде парковки. де по, по тротуару. Так не їде тротуар. Вона формує країну себе. Вона починає себе. І тут вона повертає голову і дивиться, я там на роботу запізнююсь. І тут отара лосів, просто в смувою транспорту, тротуаром. Ну звичайно, цій людині образливо. Ну мені точно так само образло, як водієві. Так, коли я там е, їду, я, я як, як порядна людина і завжди так їздив. Знаєте, повертаю голову, голоду. Господи, ну чому так? Ну чому вони себе почувають такими безкарними? І вони хочуть бачити якусь сатисфакцію на це я їх розумію. Скільки коштує зняти один випуск? Немає. Е, е, знаєте, головна ціна це нерви. Головна ціна, <світ> а нерви. Ви розумієте, у вони... вас людей я там ви ведучі? У вас У нас так? є? Так у нас є оператор. Зараз на ну, от на даний момент я ведучий оператор, і залучаємо також ще от волонтерів. і, як бачите, вони дуже і дуже доречні, тому що ну я сам дивуюся. Просто останні два місяці волонтери на безкоштовні основі е чи на дивіться. Домовились таким чином. Домовились таки. Я от чесно кажу, я говорю з цими людьми. Вони кажуть, нам нічого не треба. Якщо далі кажуть, от конкретно цим людям ви нічого там не даєте. Якщо хочете, там чи там на, на нашу там організацію, і це справа добровільна. Тобто, є є можливість, так само їм там допомагаємо. Це нормально. Ну тому що ми з будь-якій цивілізованій країні ми розуміємо, що дуже важлива головна річ це час, та називаємо це ну, наприклад там бізнес-час. Та ну людина, яка приходить, ну вона як би вона не робила, та ну не, не, не можна робити все от просто так і безкоштовно. Так ну як, якщо людина допомагає, треба ж ну, хоч якось там її віддячувати. Немає ви, ви знаєте, ну немає якоїсь такої стандартної ціни. В нас ми ж. Ми ж розумієте, ми ж не продакшн, якась студія, що ми робимо щось там випуск, і зараз кажемо, давайте ми його будемо продавати. Я реально завжди всім кажу, на першому місці це ідея, і це те за що ми вболіваємо. Це те за що я вболіваю. Якби ми хотіли робити хайп і робити собі перегляди, повірте, ми би знали, як одразу там якісь там робити провокації, навіть навіть не настільки там, якісь суттєві там одразу би наліплювали всім наліпки. І одразу починалися би скандали, крики і так далі. Але ми би казали, слухайте, ми праві. Ви одразу порушили. Вас тут не, не повинно було бути. А так ми людей попереджаємо, попереджаємо так. Ми з людьми розмовляємо, переконуємо кілька разів, просимо їх від'їхати, і так далі. Ну, ну у вас відповідно. є якась бухгалтерія? Наприклад, ви підраховуєте скільки вам люди надсилають грошей. Підраховуємо, все, що надсилають люди, ну все наше. Це, це означає, що люди ну, нас так підтримують, і люди бачать такий запит в цьому. І все. Ну тобто, все те, що нам падає на картку. Добре, тут є в нас такі запитання від Сергія. Він каже: попри ваші добрі наміри, як тільки ви клеїте наліпко, ви ставите себе під один шнур із тої з лосем угу. з відповідним ставленням та наслідками. Чи порушуєте ви, коли клеїте наліпки, знімаєте на відео, Бо це розповсюджені такі закиди до вас? Так, без проблем, я можу це пояснити. Ми знімаємо на відео. По-перше, ми знімаємо на відео в відкритому просторі, в публічному просторі. Це перше. По-друге, ми знімаємо на відео адміністративне правопорушення. І коли людина виходить з автомобіля, яким вона спричинила це адміністративне правопорушення, то людина стає учасником цього адміністративного правопорушення. Далі, по наліпках, ми називаємо це попередженням. На лобове скло, на заднє скло, і крім того, ми ще робимо все дуже і дуже культурно, тому що є дуже багато. Я от прочитав в коментарях дуже багато гарячих голів в інтернеті, які кажуть, та давайте ви на місце водія і так далі. і де тепер ми клеїмо на місце пасажира і низько, так знаєте, понижче. Бо наприклад, якщо людина не зможе чи не захоче одразу здирати цю наліпку, а сяде і поїде, щоб їй, цій людині на лобовому склі не закривався огляд. І людина, не дай Боже, ми цього її ніколи не бажаємо. Не дай Боже, не потрапила в ДТП. І потім вона в ДТП, ну ясно, вона буде там озлоблена. Бо все почалося що? З того, що вона порушила правила, але ж ви, ні, звичайно ж, ми. Та, Ну бо ми їй підказуємо, що вона порушила правила. І людина тоді, не дай Боже, потрапить в ДТП. Вона буде зрозуміло звинувачувати нас і казати, вони нам е, наліпкою мені закрили огляд. Ця наліпка, вона паперова. Та, воно там вона ну, там її основі, вона паперова. Людина здирає її, і її скло залишається в тому ж вигляді. Але всі, ті, хто пишуть, що ми там шкодимо, чи ми там ставимо себе і так далі, давайте почнемо з того, чому це відбувається. Чому відбувається весь цей процес? Він відбувається з того, що хтось вирішив, що в нього є свої власні правила, і хтось вирішив, що він вищий. Над правилами дорожнього руху і найгірше те, над іншими учасниками дорожнього руху, які поважають ці правила, тобто, всі, більшість, переважна більшість людей не їздять тротуарами, не паркуються на смузі транспорту, але знаходиться якийсь певний не, невеликий відсоток людей, які вважають, що їм можна паркуватися на смузі транспорту. А коли ти їх зупиняєш, і коли вони виходять з автомобіля. Вони далі починають оце найбільше вражає лицемірити. Вони починають казати: А хай мене поліція штрафує. А поліція а чекати поліція... А вони поліція не не може в нас. Так в нас так. Її не вистачає для розмови. Тут з'являєтесь ви, які от є з борцями з тими порушниками. Дякуємо вам за вашу роботу. А Костянтина Дріюк, автор ведучий проекту зупинилося. Був в мене сьогодні в гостях. Мене звати Леся Антипенко. Вам гарного дня. Валерій Калміш. Книга. За книгою Пітер Камп. Прорив у швидкості читання. Камп, спеціаліст зі швидкісного читання, який свого часу навіть створив окрему кампанію, в якій навчав швидку читанню співробітників Білого Дому, написав посібник для підвищення швидкості читання і рівня розуміння текстів. Перше видання цієї книги вийшло ще у 1979 році, і з того часу пережило багато переведень. Пітер Камп не гарантує, але зазначає, що завдяки вправам, які він розробив, швидкість читання може підвищитися у вісім разів. Автору книги Прорив у швидкості читання знадобилося чотири роки скурпульозних досліджень і тестування, щоб розробити методи самонавчання, які дозволять підвищити швидкість, займаючись вдома. Зокрема, Кам впевнений, що ті, хто прочитає його книгу, зможуть краще розуміти текст, запам'ятовувати і відтворювати більше інформації всього за кілька тижнів. Але одразу слід зазначити, вправ у цій книжці дуже багато тож сприймати її треба з усією серйозністю. Читання це труд, а навчання швидкому читанню труд з нелегких. Якщо ви хочете розвинути звичку читати по книжці за день або за раз, то почніть з того, що приготуйте книжки, які хочете прочитати. Один з найкращих підходів до вибору книжок створити вибірку творів радіо НВ.